Мы в Європі не сильно говоримо, що ми компанія з Росії. Вона тоді мені пише, що наш засновник не знаходиться у РФ. Я їй пишу, та він може хоч на Луні знаходитись. Це не має ніякого значення. У вас в засновниках громадянин Російської Федерації, який сплачує податки у Росії. Всім привіт! Ви дивитесь Bihus.info, мене звати Наталя Лазарович. І сьогодні ми продовжуємо говорити про російський бізнес навколо нас. Перша частина нашого матеріалу про коктейлі для схуднення та БАДи родом з Росії вийшла в понеділок. Якщо ви її пропустили, то лінк зараз на екрані. А також посилання є під відео для тих, хто дивиться з телепристроїв. Сьогодні ж два нових і дуже цинічних приклади. Як росіяни продовжують працювати в європейських країнах, заманюючи наших співгромадян. Як це працювати в Києві, а потім бац і в розпал повномасштабного вторгнення почати робити бізнес ще й у Росії. Кажу ж, все дуже цинічно. І цікаво. Давайте починати. Заплатила гроші за курс і нас долучили до групи україномовної. Гуглю алгоритміка і з'являється мільйон результатів пошуку, за яким алгоритміка просто в кожній, вибачте, дирі в Російській Федерації. Я не розумію, як ми могли долучитися туди. Українка Оксана Овчаренко у березні 22-го евакуювалася з дітьми у Польщу. І ця її історія має бути дуже цікавою для інших наших співгромадян, які вимушено виїхали з дітьми в європейські країни. Я натрапила, знову ж таки, на рекламу, яка була влітку абсолютно, не було десь, не знаю, заховатися від такої реклами. Алгоритміка полює на українців за кордоном, як це трапилось там з нами і з іншими. Оксана вирішила віддати сина у дитячу школу програмування «Алгоритміка». Жінку підкупило те, що в школі викладали українці, і навчатися можна було рідною мовою. А сама ж школа позиціонувала себе як міжнародна. Втім, пізніше Оксана виявила – заплатила за російський продукт. Школа для програмування «Алгоритміка» – дітище росіянина Андрія Лобанова. По суті, це платформа для офлайн і онлайн навчання дітей програмуванню в ігровій формі. Школа стала успішною не тільки в Росії, а й в світі. На сайті школи сказано, що вони вже працюють у понад 90 країнах світу. Я була настільки обурена, я просто не могла повірити очам. Я почала одразу писати адміністратору. Вона тоді мені пише, що наш засновник не знаходиться у РФ. Я їй пишу, та він може хоч на Луні знаходитись. Це не має ніякого значення. У вас в засновниках громадянин Російської Федерації, який сплачує податки у Росії. За даними з польського реєстру, місцева алгоритміка відкрилася у серпні 22-го, і співвласником є Міхаїл Іпатов, який кількома місяцями раніше відкрив алгоритміку у Чехії, а ще раніше у Швейцарії. Іпатов народився в Росії і є партнером Лобанова по бізнесу. Зараз же, судячи з його Фейсбуку, живе за кордоном. Але оскільки сама структура бізнесу алгоритміки франчайзингова, то відкриваючи за кордоном школу, кожен зобов'язується сплачувати 12% від доходу щомісяця. Кому? Пов'язаним з росіянами структурам, які, само собою, намагаються усіляко приховати своє походження. Ось російський сайт алгоритміки, а ось один з іноземних. Вони однакові. Ідентичними є і назви курсів, і програма, яку пропонують школи. Але частина франшиз по світу вказують на сайтах приналежність не до російської, а до кіпрської компанії Ruffle Holding Limited. Типу, та нема тут росіян, ось кіпріоти. Угу. Тільки от Андрій Лобанов є акціонером цієї кіпрської структури. Ба більше, донедавна ця кіпрська структура була в системі власників і російської алгоритміки. Ми в Європі не сильно говоримо, що ми компанія з Росії. Справи в Лобанова, схоже, йдуть дуже добре. Просто послушайте цифры. 500 тысяч студентов, 90 стран. Мы выросли за прошлый год на 70%. Выручка нашей партнерской сети в СНГ в 2023 году составит от 1,3 миллиарда до 2 миллиардов рублей. Є в алгоритміки і зв'язок з дуже близьким до Владіміра Путіна мільярдером Владіміром Потаніним. Його компанія Winter Capital раніше вклала в школу мільйони доларів інвестицій.
Гроші пішли на нову експансію – вихід компанії України, Латинської Америки та Південно-Східної Азії. До повномасштабного вторгнення алгоритміка працювала і в Україні. Ба більше, Лобанов казав, що у нас одна з найбільших франшиз. Мы очень большие на постсоветском пространстве, там я бы сказал, что мы самая большая школа в Казахстане, в Україні. Зараз жодної інформації про роботу алгоритміки у нас немає, але шукаючи російську компанію в Україні, ми натрапили на дуже схожу за дизайном сайту і курсами школу з іншою назвою «Логіка». Співзасновником української школи «Логіка» є Григорій Овсянников. Сам Овсянников переконує, використовували онлайн-платформу алгоритміки, щоб створити власні курси і запустити офлайн-школи. А з початку повномасштабної війни не платили Росії за програмне забезпечення. І я перевірив, ми зробили останній платіж у жовтні 2020 року. І навіть на протязі 2020 року це були невеликі платежі. Останній платіж, він взагалі там був кілька сотень доларів за саме користування. У 2021 році ми вже, використовуючи власний контент, мали домовленість, що ми створюємо новий контент, вони використовують наш контент, і ми не робимо ніяких навіть платежів за цей софт. З 2019 року ми почали активно створювати власні курси. Зараз «Логіка» не має зв'язку з російською алгоритмікою і позиціонує себе як зовсім інша школа, каже Овсянников. «Логіка» є освітньою школою, яка використовує власні матеріали для навчання дітей в Україні. Після початку війни, у 2014 році, це вже був дуже такий час, коли треба було повністю переорієнтовуватися на глобальний ринок. Так, були ілюзії, що можна ще співпрацювати з 14 по 22 рік. І я впевнений, що це єдиний шлях. Вже нікого не залишилось жодних ілюзій стосовно можливості якоїсь співпраці з навіть дуже адекватними людьми в Росії. Але менше з тим, бо нав'язлива реклама російської мережі в Європі продовжується. І враховуючи, скільки українців з дітьми зараз перебуває там, це виглядає небезпечно. Певно, що людям, яким через росіян довелося вимушено поїхати з дому, найменше б хотілося спонсорувати цих самих росіян. Тож прошу поширити цей матеріал серед родичів, друзів і знайомих, які нині мешкають за кордоном. І поставити лайк цьому відео, це теж допомагає йому просуватись в Ютубі. Поставили? А тепер до ще однієї вражаючої історії. На фінал ми залишили найцинічнішу історію з усіх, які опрацювали. Бо з'ясувалося, що власниця клініки краси у Києві взялася за бізнес і у Саратові, куди зайшла вже під час повномасштабного вторгнення. Що за клініка? Аванта Лазер. Вона пропонує лазерну епіляцію на новітніх приладах, апаратну корекцію об'ємів тіла та пресотерапію. Такий собі спеціальний масаж тіла. Я побачила багато реклами від цього салону, і мене дуже зацікавив сервіс, який вони надавали, і там технології, які вони використовують. Я запам'ятала назву і через деякий час вирішила через пошук в Інстаграмі пошукати цю сторінку. Коли я вводила назву салону в пошуку, я побачила список салонів зі схожою назвою, і там був як київський салон, так і був такий же самий салон в Саратові. Салон у Саратові і салон у Києві до моменту, поки ми почали цікавитися цією історією, мали однакові контент та сайти. Це ось київський сайт медцентру, а це саратівський. На інстаграм-сторінках теж ідентичні логотипи. Тут ті самі відео, які в Саратові постили навіть на кілька місяців раніше, ніж у Києві. А ще в них одна власниця – Ліліт Туманян. Ось медична ліцензія Саратівської клініки. Тут сказано, що діяльність здійснюється через ООО «Лазерфабрика». Її власницею, за даними з російського реєстру, і є Ліліт. А ось така ж медична ліцензія, тільки вже салону в Києві. Тут йдеться про ТОВку «Лазер Факторі». І в українському реєстрі бенефіціаром ми знову бачимо Ліліт Туманян. Так, у нас є філіали у Вірменії, Казахстані, але більш такої детальної інформації, де саме, я не володію. Треба ж таке.
А ми володіємо. Цинічна ця історія тим, що київський бізнес Туманян стартував у 2021-му, а саратовський – навесні 22-го. Якщо опиратися на дату видачі медичної ліцензії для діяльності, то в березні. Так, саме в той час, коли росіяни масово щиняли нелюдські злочини у Бучі, Ізюмі, Маріуполі та інших містах України. І тоді, коли світ вже почав відвертатися від усього російського. Виходить, що працювати в Росії було свідомим вибором власниці. Ліцензію компанія отримала в березні. Судячи з відео в Інстаграмі, де саратівська клініка святкує рік роботи, її запустили у квітні 22-го. А російську фірму на себе Туманян оформила у серпні. Хто ця жінка? Ліліт Туманян – відома вірменська лікарка та співзасновниця тутешньої клініки «Аванта». Її родина займається бізнесом, володіючи купою компаній, акцій, підприємств за кордоном і дорогою нерухомістю. Серед цього всього і медична діяльність. За даними вірменських журналістів Civil.net, засновники медцентру «Аванта» Ліліт Туманян і Карен Григорян є дочкою і зятем Арташеса Туманяна. Останній – радник прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Чи нормально їм працювати в країні терористів? Ми вирішили про це розпитати. Але як тільки взялися цікавитися, почалася магія. Після першого ж нашого звернення з сайту «Аванти» у Вірменії взагалі зникла інформація про Туманян як засновницю. Зараз сайт виглядає так. Є лише згадка про Карена Григоряна. Але ж ми зберегли скрін. І Ліліт була тут. Потім почали змінювати візуал сайтів клінік у Києві і Саратові та логотипи на столичних інстаграм-сторінках. Ми ж продовжували спроби поговорити з керівництвом медцентру в Україні щодо бізнесу в Росії. Директор клініки на телефонні дзвінки так і не відповів, але текстом попросив надіслати офіційний запит. Відповіді на нього ми так і не дочекалися. Киянці Анастасії пощастило більше. Їй вдалося поговорити з директором трохи раніше. І ось що він їй сказав. Ми маємо салон в столиці України, в Києві. Ми би, мабуть, в Саратові, в Росії би не відкрили салон. Ми, мабуть, би відкривали там в столиці теж. Майже 2 роки повномасштабної війни ми з вами вчимося визначати ворогів – і зовнішніх, і внутрішніх. Бойкотуємо бренди, які не вийшли з РФ. Викриваємо українські бізнеси, які досі мають зв'язки з росіянами. Просимо партнерів накладати санкції на спонсорів війни. Частково самі щось конфіскуємо тут, в Україні. Але й росіяни стають більш винахідливими. Вони шукають шляхи, як обійти обмеження, створюють нові компанії, відбілюють репутацію, мімікрують, заводять у бізнес підставних осіб і роблять усе, щоб їм продовжували платити гроші. Будь ласка, пам'ятайте, що замовлення кожного товару чи послуги в росіян – це крок до зміцнення ворога, бо все конвертується потім в зброю і ненависть, націлену на нас же. Та роботи в нас ще повно. І тут я дуже хочу подякувати вам за те, що не залишаєтесь байдужими, помічаєте ось такі от кейси і розповідаєте нам. Повірте, ми це дуже і дуже цінуємо. Підтримати нашу роботу можна також спонсорством на Ютубі або платформі Buy Me a Coffee. Посилання є в описі. До зустрічі на Bihus.info.